Привіт-привіт, друзі! Доброго дня! Чи знаєте ви, наскільки унікальними є коти? Я, наприклад, дуже люблю тварин. Ось у мене вдома теж живе кот, він британець. В нього дуже незвичайне ім'я, його звати Тигр. Йому вже 5 років, а важить він понад 7 кіло. Це така порода котів. А що це за порода? Розкажи, що за кіт. Він британець. Короткошерстський британець. Британські короткошерсті кішки – це володарі дуже густої та м'якої вовни. В них великі, круглі, мідного кольору очі, тіло міцне і округле. У цієї породи дуже широкі плечі, короткі лапи і плюшевий хвіст. Вони говорять, що вони дуже спокійні та некаписні, але мій тигр вічно влітає у всякі ситуації смішні. Напевно, пригод вистачає з цим тигром. А який він з характеру цього тигра? Я сподіваюся, він не жорстокий, не кусає нікого? Ні, дітей він ніколи не кусає. Він дуже добрий, любить гратися з лазером та м'ячиками. Що ще, які цікаві такі пригоди траплялися з твоїм котом? Та ми поїхали на море, а він по балкону перейшов до сусідів. Напевно, захотів подружку якусь. До подружки завітати, так, відвідати. Так. І що, ви потім його знайшли? Так, нам його принесли. Сусіди, напевно, повернули на те вашого кота. Не треба він нам. Я зрозуміла. Тож давайте просто зараз подивимось про таку породу котів, як британський короткошерстний кіт. Британський пухнастик – справжній плюшевий ведмедик. М'яка округлість і граціозність просто випромінюють шарм і чарівність. Гарненька мордочка з пухкими щічками, великі круглі оченята з добрим поглядом не залишають байдужим нікого. Дружелюбність цих кішок не має меж. Вони можуть дружити з будь-якою твариною, навіть із собачками. Ці котики настільки грайливі, що використовують будь-який зручний випадок, щоб погратися. Також британці лагідні, полюбляють маленьких діточок. А ще представниця цього виду – короткошерстих, природжена чистюля. Не пройде і хвилини, щоб кішечка не умивалася або не вичищала свої лапки. На власну красу тваринка витрачає майже половину життя. А в другій половині, якщо не грається, то спить в своєму улюбленому затишному куточку. У багатьох країн існує така думка, що чорний кіт, якщо вам перетне до шлях, там дорогу, то буде у вас біда. Чи можна так от? Чи може кіт наврочити вам якусь таку ситуацію погану? Коти дуже милі створіння. Я вважаю, що коти не можуть зашкодити. Знаєш, що у котів є вуси, і це один із найголовніших їхніх органів чуттів. Для чого ж котам вуса? Щоб орієнтуватися у просторі. За допомогою вуз, дійсно, коти можуть визначати якусь таку от, ну, взагалі, де вони знаходяться і куди їм рухатися. Це такі собі маленькі навігатори у них просто на обличчі. Ще говорять, що якщо котам вирвати вуса, вони просто помруть. Тож, друзі, ні в якому разі не чіпайте взагалі ні котів, ні хвостів, ні вуса, бо це є одним із важливих органів котів. Далі ми поговоримо про таку цікаву породу, як Девон Рекс. Що тобі відомо про цього кота? Девон Рекс – це порода кота, вона середня. В них дуже великі овальні очі, вони дуже-дуже милі. В них коротка шерсть, вона дуже м'яка, довгий хвіст. Очі гармонійні з кольором шерсті. До речі, ці коти дуже люблять бавитися, тому завжди слідують за своїм господарем. Давайте просто зараз і подивимося, як ці коти граються, та й взагалі, що це за порода котів Девон Рекс. Девон Рекси – котики казкової зовнішності. Вони зазвичай дуже активні, грайливі, прагнуть постійно бути поруч із господарем. Їх поведінка – це щось середнє між кішкою, собакою та мавпочкою. Іноді Девона Рекса так і називають – мавпочка в костюмі котика. Тваринка обожнює стрибати на меблі, тому не дивуйтеся, якщо раптом побачите її на своїй шафі, полиці або навіть на даху будинку. Ще котики породи Девон Рекс дуже грайливі.
грайливі і залишаються такими на все життя. Їх можна також навчити виконувати різні трюки, приносити предмети. Особливістю поведінки це те, що девон-рекси люблять залазити людині на плечі, сидіти на шиї, бути ближче до обличчя господаря. А як ви гадаєте, чому коти так часто вилизують свою шерсть? Я гадаю, що таким методом вони просто вмиваються. Так, а ще є така цікава думка, що завдяки цьому вмиванню коти ще заспокоюють себе. Це допомагає їм тримати свою психічну врівноваженість і навіть їх заспокоює. Тож, якщо побачите, що кіт вилизує свою шерсть, це далеко не означає, що коти там хочуть там вмитися або що, а вони також хочуть заспокоїтись, напевно. Від чого коти можуть заспокоюватись? Від людей, які їм надокучують. А ще коти дуже чудово заспокоюють самих людей. Так, ось, наприклад, коти можуть лікувати людей. Коли вони хворі, вони лягають та мурличуть на колінах. Мене, наприклад, це дуже заспокоює. І мурчання дійсно є такими от мікровібраціями, котрі, власне, і лікують наш організм. Так. Далі хочеться поговорити про наступну породу наших котів, як бамбіна. Що тобі відомо про таку цікаву кішку з такою цікавою назвою породи? Мені відомо, що у цих кішок дуже длинні хвости, та вони дуже схожі на хвост такси. Ще мені відомо, що їхня шкіра на дотик як оксамитова. Дуже приємно гладити такого кота. Так, і ця порода кішок дуже товариська та грайлива. Але у домі господарі повинні мати дуже багато іграшок, бо ці коти можуть гратися з меблями. Ну що ж, друзі, напевно, настав час подивитися на цих котів породи бамбіно. Дивимось. Бамбіна – це досить незвичайна кішка з коротесенькими лапками і довгим тілом, що нагадує сосиску. Назва породи у перекладі з італійської мови означає «малюк» чи «дитя». Бамбіно – надзвичайно розумні і комунікабельні кіцькі. Вони з дитинства прив'язуються до свого власника, слідують за ним і обдаровують його відданістю, ніжністю і любов'ю. Ці незвичайні приземкуваті кішки кмітливі і грайливі. У своїх забавах показують таку спритність і швидкість, якої ніяк не очікуєш від кішки-куцуніжки. Гострий розум і кмітливість у поєднанні з бажанням привертати увагу спонукають бамбіна на всілякі витівки. Ці тваринки цілком виправдовують свою назву, залишаючись активними, веселими і безпосередніми, як діти довгі роки. Коти є дуже вправними мисливцями, і навіть існує думка, чому вони взагалі приносять додому мишей. Як ти гадаєш, от якщо вони не з'їдають мишей, то що вони, нащо вони приносять їх додому? Іноді вони приносять миш як просто їжу, іноді, щоб нагодувати свого господаря або просто погратися з цією мишкою. Тож, друзі, якщо навіть ваш кіт притягне додому мишу, то не бійтеся і не сваріть вашого кота, а просто подякуйте йому за це, ну і викиньте мишу кудись на вулицю. Ну, а ми з вами прощаємося. Бажаємо вам приємних таких от прогулянок з вашими тваринками і до нових зустрічей. Любі друзі, не ображайте тварин. До нових зустрічей.